Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою волю і даєш пізнати Твою любов, витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу собречався з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки вічні. Амінь. З послання святого апостола Павла до Колосян. Браття, вважайте, щоб ніхто не звів вас підступною філософією та пустим обманом за людським переданням та за первнями світу, а не за Христом. У ньому бо ж живе вся повнота Божества тілесно, і ви причасні тій його повноті. Він бо голова всякого і начала, і власти. У ньому ви були обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви скинули з себе це смертне тіло обрізанням Христовим. Поховані з ним у хрещенні, ви разом із ним також воскресли, вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. Сьогодні в нашій церкві ми святкуємо важливу біблійну подію восьмого дня, яка для вибраного народу, а особливо для родини, в якій народжується первенець, дитина, є дуже важлива. Тому що в цей день дитя отримувало ім'я. Сьогодні можемо сказати, що святкуємо праздник імені Ісуса Христа. Сьогодні його нарекли Ісусом і для спільноти, для родини, і для спільноти вибраного народу. Він є Ісусом, дитям, яке в усьому є сином Авраама через цей знак обрізання. Тому апостол Павло, неначе роздумуючи над нашим життям, особливо нас, які походимо із язичників, тобто із народів, які знали, поклонялися багатьом богам, яких самих ми називали по імені, апостол Павло, пригадуючи, власне, християнам, тим, які тільки розпочали, каже, не дозвольте, щоб якісь інші науки, тобто роздумування, філософія, чи людські передання, тобто ці такі людські традиції, людські звичаї, або ба навіть більше, це поклоніння первням природи, тобто надавання явищам природи імені, щоб воно вас звело. Тому що ви вмерли разом для Христа, і ми є обрізані Його духовним обрізанням. Тобто, так як Він взяв на нас наші гріхи на себе, взяв наш гріх на себе, зодягнувся для того, щоб могти відплатити, спасти кожного з нас, так само ми є позначені цим Його духовним знаком. І від цього моменту ми неначе починаємо, власне, той, хто носить на своєму тілі знак приналежності до вибраного народу, до його історії, подібно ми, які на нашому тілі маємо знак Христовий, його хрещення, його життя, його пасхального таїнства. Вчимося жити по-новому, як каже апостол Павло, як нові люди. Тому що разом з Христом ми стали новим створінням, первенцями нового створіння. Господи Ісусе, в Твоєму імені кожного дня розпочинаємо день. В Твоєму імені проголошуємо Євангеліє нашим життям. В Твоєму імені ми благовістуємо нашу приязнь із Тобою. Дай нам, Господи, відчувати Твою присутність завжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.